роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму. Маленька та хороша наша золотоноша. Так каже про своє рідне місто, що на Черкащині Віталій Собко. Тут він народився і виріс в родині вчителів. Після школи вступив до американського університету в Литві, але там не збирався залишатися. І щойно завершив навчання, повернувся в золотоношу. Я мав можливість подорожувати по світу. В Америку їздили, ще коли зустрічалися з дружиною. Воно чуже. І Віталій мріяв зробити щось корисне для своєї громади. Так, у 2016 році разом із американськими партнерами та місцевою командою на околиці Золотоноші почав будувати табір майбутнього. У нас був пустир, це окраїна міста Золотоноші, і там всі сусіди, кожен потрошку, за багато років поскидали купу сміття. Ручками з волонтерами вибирали скло, все інше. Розпочали будівництво, розробили концепцію та програму, взяли за приклад кращі табори США та адаптували їх до українських реаліїв. Програму планували проводити безкоштовно для дітей з вразливих верств населення, але один дзвінок змінив усе. Мені телефонує мама і запитує: «Слухайте, в мене є дитина з інвалідністю, я б хотіла її відправити до вас в табір». Вона каже: «Слухайте, ну жоден з таборів, в які я телефонувала, вони не готові брати мою дитину». Так, команда Віталія почала проводити табори і для дітей з інвалідністю, але не змінюючи свою концепцію та активну програму. Та виявилося, не всі були готові до такого формату. Були випадки, батьки привозять свою дитину без інвалідності в табір, бачать, що інші батьки привезли свою дитину з інвалідністю в табір. Був ось цей момент, типу, а що, наші діти будуть разом? Так, ваші діти будуть разом, і це корисний досвід для всіх. Нам треба вчити наших дітей дружити і сприймати один одного такими, якими вони є, з усіма їхніми сильними і слабкими сторонами. З часом такий табір став улюбленим місцем відпочинку для всіх. Комфортне проживання, скеледром, на якому може долати висоту діти у колісних кріслах, мотузковий парк із пандусами, шалена гойдалка для дітей та дорослих із будь-якими порушеннями функцій. Тут створили все для щасливого відпочинку. Багато з них, хто вперше це пробує, вони якби тут ми були в себе в квартирі, не могли вийти на вулицю, тут я лечу на екстремі. Коли почалася повномасштабна війна, команда Віталія евакуйовувала людей із прифронтових міст та надавала прихисток на базі табору. Згодом почали будувати центр протезування для військових, а ще запустили безкоштовну програму із реабілітації для захисників та їхніх родин. Але Віталій не зупинився і на цьому. Він зібрав першу в Україні жіночу збірну із футболу для людей із ампутаціями на базі табору в рідній Золотоноші. Однією з учасниць жіночої збірної стала Ольга Бенда. Вона військова 72-ї бригади, втратила ногу під час обстрілу у 2017 році, коли служила в АТО. Ольга – мати двох дітей. Дівчина не соромиться свого протезу і взагалі впевнена та сильна людина. Але навіть для неї прийняти запрошення до футбольної команди було непросто. Адже для виходу на поле потрібно зняти протез і пересуватися на милицях. Мені дискомфортно зняти протез. Не через те, що я там соромлюся. Я відчуваю себе не самостійною. Для мене це бар'єр, через які я там маю переступати. Але як тільки починаю ганяти, я розумію, що якщо я на милицях можу ганяти, то бар'єрів для мене більше ніяких. Так, для Ольги та інших дівчат з команди тренування в таборі у Золотоноші стало новим етапом в житті, новою перемогою над страхами і комплексами. А вже за кілька днів після першого тренувального збору дівчата поїхали у Польщу на запрошення тамтешньої жіночої збірної з ампфутболу.
Наступного року планується чемпіонат світу з футболу для жінок з ампутацією. У Віталія Собко і Золотоноші грандіозні плани – підготувати та відправити нову українську збірну на цей чемпіонат. Тож скоро наші дівчата зможуть показати силу українського духу і незламності на змаганнях світового рівня. Слава!